Рідна і чудова школа початкова, крізь дитинство наша радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста, світанкова. Нас до знань, до світла кожен день вела. Ми росли і вчились в колективі жити. Набували вміння, навички і знання. Пізнавали світ, ми вчилися дружити. Нам було цікаво, весело щодня. Ми в нові науки радо поринали. Вчилися учитись до мрії йти. Світ наш надзвичайний, добре пізнавали. І хотіли дуже, щоб ми бистро підросли. Так було нам добре в початковій школі. Вчителька, як мама, нам була для всіх. Ігри та уроки, радості до волі. І лунав щоденно нас дитячий сміх. Ірина Васильівна нас розуму навчала. Писала словами, вчила доброті. І теплом сердечним всіх нас зігрівала. Що світило щиро сонечко в житті. Ми вдячні вам за все, тепло і ласку. За променець замріяних очей. За добре слово і за чарівну казку. Неспокій довгих і недоспаних ночей. За прикраші, що в душу заронили. Ми на коліна перед вами стоїмо. Повірте нам, ми вас завжди любили. І кожне слово в серці несемо. Спасибі вам, доземне, за науку, що згуртували і подружили усіх нас. За те, що нас вели у світ за руку. Спасибі вчителю і в добрий час. Ми виросли за ці 4 роки. Навчаючись, ідемо в майбуття. Та з вами ми робили перші кроки. Та принесемо вас образ крізь життя.